Його і всякого служіння Його і всієї проти Нього. Відрікаюся. Відрікаюся. Чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуєшся. З'єднуєшся. Завжди була щаслива і саме головніше здорова. Ангела заступника, щоб шов за її маленькими річками по стінами відходить від мене. Дякуємо Богу, дякуємо дітям за те, що подарували нам внучку. Сьогодні в нашому житті, в нашій родині дуже така щаслива і світла подія. Сьогодні наша донечка Ілінка отримала свою опіку від Господа Бога. Тобі оберігав Бог, все в неї було як найкраще.